До свого поєдинку готується 8-річний Іван Сабашук. Тхеквондо він займається 2 роки. Каже, мріє стати чемпіоном світу. Я здав на 2 пояси. Це був білий і жовтий. Я буду здавати ще раз на 2, на помаранжевий та на зелений. У цьому двобої Іван Сабашук переміг. До змагань готується і 10-річний Тимур Євтушенко. Про перемогу на чемпіонаті світу каже, ще не думав, а хоче. Пояс чорний, а пояс у мене поки синій. А то би камені обічики в школі не пліставали. Сьогодні у спортивній залі 35-ї школи зібралося 200 тхеквондистів з усієї області. Як каже головна суддя змагань Каріна Розумна, переможця поєдинку допомагають визначати датчики. На жилетах є датчики, і в носочках на дітей є датчики, магнітики. І воно виходить як коротке замикання, по блютузу передається на комп'ютерну систему, і на системі загоряється бал. Як сказала Каріна Розумна, обласні змагання є підготовчим етапом до турніру «Діти України», що проходитиме в Харкові. Ольга Онищенко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.